української культури. Хто знає, що це таке культура? Поведінка, це саме культура, це входить, так? Добре, поведінка, це культура, культуру себе поводити, так? Як? Лесен, урок, так, урок культури, прошу. Коли ти їсеш, щоб бути чесним, акуратним. Чесним, акуратним, це так само поведінка культури, так? Що є культура? Так, китайці є. Японці, американці може бути там. Знаєте, там українців власне немає. Нема. А знаєте чому? Бо там не прийшли, не запиталися ті дяді і тьоті, що писали ту книжку до якихось українських дітей. І, наприклад, якщо зараз прийшов якийсь американець до нашої школи, який пише книжку і запитався вас, діти, розкажіть по-англійськи, розкажіть мені про вашу культуру, про ваше свято. Що би ви йому розказали? Різдво. Про Різдво би розказали. А що би ви йому розказали так точніше про Різдво? Як ви вдягаєтеся, що ви їсте, так? Ви знаєте, про що розказано? Таке свято святкують. Бачите, як воно називається? Так. Це є фестиваль, який проходить в березні. Що є березень? Березень? Англійське? Spring. Англійське березень? December. Хто знає? Місяць? Март. А сьогодні є який місяць по-українськи? Січень. Правильно. А після нього буде який місяць? Лютий. Молодці. Прекрасно. Це, власне, у березні справляють таке свято. Вони святкують, співаючи, танцюють, різні фестивалі мають, різні ярмарки мають. Мають потім вечором вогні запалюють. Мають різні ігри. Наші українські костюми. Окей. Тепер будьте уважні. Я буду трошечки розказувати про костюми. Можливо, ви вже знаєте, що дещо називається. Ану, як називається оцей головний узор? Квіти. Віночок. Хто сказав віночок? Це правильно. Оце я глянула в щось, бачите? І ця дівчина, ця манекен має щось. Що це таке? Слив. Сорочка. Це є сорочка. І вона яка є сорочка? Вона не проста. Біла. Вона є вишита сорочка. Ви знаєте, як то вишивати? Так. Хто бачив, як бабця чи мама вишиває? Хрестик. Молодці. Жупан. А тут внизу, тут та укорка навколо себе називається плахта. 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 Бачите, ззаду є і наперед, так? І зверху фартушок. Це є фартушок, плахта і жупан. Це по-українськи. По-українськи. Це у коралі. Повторіть, коралі. Коралики. Ой, купили мамоню коралики на біленьку шию. Така пісенька є. Коралики, так. Далі я йду в район Буковина. Хто, до речі, тут є з Чернівців? Тільки. Хто є з Чернівців? Зелень означає, що воно вже не продається. Окей? Бо воно вже є трошки стареньке, в нього вже не можна продавати. Тут вишито кораликами. По-англійськи називається beads, по-українськи називається бісер. Бісер. Сорочка вишита малесенькими такими, побачите близько. Бісер. Що мала англійська? Вона робить сорочку з бісеру. Я бачила, як її мама гарно зробила так. Потім побачите, придивитися в листя, ви можете все пощупати, можете потрогати тут, окей? Де? То є з бісеру. Обгортка, пояс, тканий, бачите? А що це називається знову, ми ж тут побачили. Ось таке, як це називається, що я казала? Ну, хто запам'ятав, як це називається? Що одягається так на шиї? Коралі, так, бо бісер це малесенький, а це коралі, так? Далі я йду до... Хто тут є з Іваном? На самому верху є таке гарне чільце, ми потім можемо зробити знимку. Чільце. Чільце, бо це на чоло. От я показую на... Чільце, на чоло. Куди Маргарита? Чільце. Я покажу, що то є чільце. Чільце – це такий головний обір, який вдягається на чоло. На чоло, бачите? Називається чільце. Це є пасок, бачите? Або ремінь, або пасок. Або тканий пояс. Костюм з Буковини. Оцей був костюм з Буковини. Бачите, це в одному селі вишивалося бісером, а в другому селі вишивалося отаким золотою ниткою гарною.
Прийдете, подивитеся. Так само, бачите, тут була обгортка, обгортається на полцеві, і тут обгортка. Прошу. Франківська область, можна казати, гуцульський костюм. Гуцульський костюм, гуцули є такі. Обі це вже сучасний. Це навіть чи бандуристки, чи якісь співачки собі купляють такий костюм, коли мають десь виступати на якомусь українському фестивалі, бачите? Так само тут є що, ми називали то запаска. Так, як тут? Хочете його так порухати? На, тримай. Тільки не бити його. Зараз. My man. You know we can actually look at her necklace. You know we can actually hold her. No, I want it. Do you know this? I want to show you something. У мене є такий от підсвічник на три свічки. Так. І там з таким підсвічником приходять українські царі. А це власне під... мають ялинку, правильно. Українці святкують, мають ялинку. А ще як українці? О, бачите, дивіться. Має бути 12 справ. Вона чітко вам казала. 12 справ на світу чек, так? Свята. Ви б мені описали, як українці святкують Різдво? Так, а тепер дивіться, то було Різдво, потім свято слідуще буде. А ну, зараз я вам покажу на картині. Правильно, як ті яєчка називаються? По-українськи. Писанки, Писанки, молодці. Бачите, американці вміють вже це робити. Тому що українці укрепили цілий магазин з фарбами, з кісточками, як це робити, і навчили. І тепер багато американців це роблять. Я навіть знаю таке, що в одному місці недалеко від Сакраменто одна американка бабця вчила наших дітей писати писанки. Американка вчила писати писанки. Іра. А як цей інструмент називається? Який інструмент мають українці? Це різні відповіді. Що для тебе українці? Батьківщина, то ти повтори. Верті троє дівчат, що там Наталя, Каланія. Каланка, що для тебе є українка? Наталя. Там, де я народилася. Там, де ти народилася, так. Що для тебе Україна є? Ну, що ти собі, як ти собі уявляєш Україну? Я ніколи там не був. Ти ніколи там не був, так? Ніколи. А звідки твоя бабця їде? Україна. А хто знає, звідки з Нововолинська? Я не знаю. А, дай, я з Нововолинська. О, окей. А нема тут хтось з Києва? Хто, що є Київ? Київ це капітал України. А як то сказати по-українськи? Капітал України. Стоє. Столиця. Біла і синій. Небо синє, це є прапор України. А ну подивіться, там є прапори. Чи є там український прапор? Є прапор. Це українці в цій школі? А які є ще символи України? України? Тому що бандуру мають тільки в Україні. Інші інструменти, такі як скрипка, мають українці, але мають інші народи в Європі. Така там як волинка або дуда, її так само мають тут і ірландці. І інші народи, і українці її мають. Такі як цимбали, мають українці в Буковині, в Закарпатті, але її мають так само венгри і молдавани. Але бандура – це є наш український інструмент. Тепер ви вчили природознавство чи ні? Чи ви навчите? Я перед зланством. Білка. Лисичка. Ведмідь. Їжа. Молодці. Добре навчилися. Творче завдання другого міжнародного мовно-літературного конкурсу з України прийшло нам. Ви можете брати участь в ньому. Воно закінчується, той конкурс, 20 лютого. Як буде лютий по-англійськи? February. Правильно, молодці. Творче завдання. Ви вже знаєте, Тарас Шевченко. Тарас Шевченко писав в одному з віршів. «І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї». Та одинокому мені, здається, кращого немає, нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Поміркуйте над значенням цих рядків. Чому рідна сторона видається поетові наймилішою? Напишіть невеличкий твір,
приблизно на одну-дві сторінки на тему «Думкою я линув Україну». У творі поясніть, чому для людини важливо відчувати духовний зв'язок з рідною землею. Розкажіть про власний досвід, що допомагає вам підтримувати зв'язок з Україною. Чи це може бути книжки, чи розповіді бабусі, дідусів, чи глобальний інформаційний простір, тобто інтернет, родинні фотоальбоми і таке інше. У творі використовуйте називні речення. Ну, я не знаю, чому не знаю, що це є. На цей стіл ви повинні гарно принести якісь сувеніри. Дякувати нашій пані Олі за те, що вона провела дуже гарний для нас урок. Ми всі щиро дякуємо!